монолог Мазепы из пьесы «Мазепа» исполняет Александр Филиппов. Ніч без зіронка одної тільки стогін, тих, що летять у прірву. Боліє, душа боліє. А що таке ото наша душа? Як там про нас? Бо закрив він обличчя своє своїм салом, і боки обклав свої своїм жиром? Яка душа? А мій народ, що п'є кривду, як воду? А бач, я чоловік бридкий, зіпсутий. Я все знаю. І про те, що збори безбожних будуть спустошені, а огонь пожере дім хабарника, бо він злом вагітніє і породжує марноту. Тут жить і не тужить. Такий цей народ, чи спило якого? А хіба інший народ? Інший? Людина народжується на страждання. І поки це страждання не прийде до нього і не опале своїм холодом смерті, хто? Хто в змозі зрозуміти іншого і чи хоче той інший? Що кажуть про цей народ? Спитай любого, що він хоче такого, щоб його сусіду або брату удвічі більш. І всі знають, що він скаже: «Виколіть мені одне око!» Що ще не знаю я про себе і про свій народ? Що розумні в своїй землі? Безумці? Що кращі з кращих сини його без рятунку почавлені? Чому пораховані ми, як худоба? Скажуть: «Блажена людина, яку Бог картає, не цурайся всемогутньої кари! Він робить пролом на проломі в мені, і на повіках моїх злягла смертна тінь. Проти мене голосить земля моя, і борозни плачуть із нею. Нещастя виходять не з пороху, а горе росте не з землі».